Як ефективно довнести молібден на сою? Дізнайтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я засновник групи компанії Grovex, а ви на каналі Grovex Market. Ми тут дуже просто, дуже швидко записуємо відоси зі складу Grovex Market. В основному це відповіді на ваші запитання, які ви пишете в інстаграмчику Grovex Market або Grovex, або прямо тут на ютубчику. За що, власне, вам і велике дякую. І прилетіло питання, чи треба декомпенсовувати молібден, якщо да, то чим, да, так, щоб дешево, сердито, і типу, щоб все було ок і не переплатить. Розказую, показую. Да. Кстати, сразу же давайте проговоримо. Молібден – це та діючера, чи вона, мікроелемент да, на сої, який, в принципі, на будь-якій культурі, він не виконує роль стимулятора, да? Він, якщо його не вистачає, то рослина не може нормально рости і розвиватись. От. А на сої доведено, да, загальноприйнятий факт є такий, що якщо є дефіцит молібдену, то не утворюються бульбочкові бактерії. Тобто дуже поганий синергізм з інокульованими бактеріями. Да? Тобто соя гірше фіксує азот з повітря, де його багато. От, через то, власне, всі питають про молібден. От. Є недобросовісні люди, які роблять чисто молібден. Там, по-моєму, 40 грам молібдена. От. Я вам оцю штуку використовувати не рекомендую. Чого? Тому що молібдену треба, насправді, дуже мало. Дуже мало – це щось типу около грама, да, а то й навіть менше на тонну планового врожаю. От. Що я вам рекомендую? Во-первых, я завжди кажу, що є така штука, яка називається Тітон Борактив. Це, кстати, він є 10-літровий, він є 5-літровий. Іменно Борактив. В ньому чого? Тому що крім бора, в ньому є марганець, який покращує засвоєння бору. От. Через то я рекомендую брати не просто бор, а іменно Борактив. Тобто бора менше, але є марганець, щоб краще засвоївся. Ну, фішка його навіть в тому, що... так, що за не фокусується. От. Фішка його навіть не тільки в цьому, що в ньому є кобальт і молібден. Да. В Тітон Борактів є приблизно, що там, 0,1 грама чи грам молібдена. Зараз скажу. Так, тітон завязь, кстати, в завязі теж є. Так, так, так. От, молібден. 0,1 грама на літр. От, тобто вам всього на площу треба 1 грам. Да? А тут уже в борному добриві є 10% від того, що вам треба. Да? Ну і плюс є ще тітон завязь. От вона. Ага, от є тари вже виставлені. 5-літрова, літрова, півлітрова. Кстати, нова етикетка в тітон завязь. Вот. Тут в тітон завязі вже теж є нормальна концентрація молібдена. Тобто, в принципі, завязь зроблена для садка і для сої. Да? Відповідно, тітон завязь вже має в своєму складі молібден. Зараз покажу скільки. Так, в тітон борактів запомнили молібдена 0,1. Вертаємося на завязь. В завязі молібден ще 0,2 грама на літр. Тобто, якщо ми даємо літр завязі і літр тітон бора, а це якраз одне підживлення, його можна зробити два рази, то за одне підживлення ми даємо приблизно 0,3 грама молібдена. Тобто, і це приблизно 30% від того, скільки молібдена треба взагалі. Тобто, опять же, за умови того, що ми, чи ви точніше, не робили аналіз ґрунту і не знаєте, чи треба молібден, чи є дефіцит молібдену, чи ні. Опять же, пам'ятаємо про те, що він не виконує стимуляційну функцію, тобто він просто має бути. Да? Тобто рослина не може рости і розвиватись, коли його нема, він просто має бути. Тобто якщо ти досиш його до хрена, то лучше не буде. От. То з цієї точки зору просто взяти от, тітон завязь і тітон борактів і внести на сою, і це буде приблизно там якісь 10-30, смотря який у вас плановий врожай. Якщо 2 тонни, то це буде більше половини молібдену, який вообще треба. От.
вже дуже великий відсоток молібдену ви можете докомпенсувати ось цим поєднанням. Про це мало хто знає, мало хто говорить, але чисто молібденові продукти, вони, ну, скажімо так, майже не потрібні, майже безтолкові. Тобто дуже рідко можна зустріти людей, у кого там реально дефіцит молібдену. Вот. Це во-первых. А во-вторых, даже якщо дефіцит його є, то він дуже маленький. Це там кілька грамів на гектар. На гектар. Вот. Велике дякую, що ставите лайки і ділитесь нашими відосами. Кстати, купити це все можна на Grovex Market. Насилочки будуть під відео. Grovex Market – це національна онлайн-дистрибуція. Більше 10 тисяч клієнтів по всій Україні. З ПДВ, без ПДВ. Будь-які способи оплати доставки, навіть нової пошти. Силочки будуть так само під цим відео. Велике вам дякую, що хочете ставати краще, дивитесь наші відоси. Дякую вам і хай прибуде з вами урожай.